слава Україні! Правила для вас всіх. Протягом шоу ви будете відгадувати найпопулярніші відповіді на ті запитання, на які попередньо відповіло 100 людей. Наша гра складається з 5 раундів і фіналу. Перед кожним раундом у нас відбувається розіграш ходу, в якому беруть участь спочатку капітани, а далі в порядку живої черги. Я запрошую до себе капітанів двох прекрасних команд. Це Гліб Стрижко і Валентин Міхієнко. Гліб Стрижко, командир десантно-штурмового відділення батальйону морської піхоти, оборонець Маріуполя, молодший сержант, нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня. Доброго дня. Гліба, після поранень було багато операцій, було багато реабілітацій. Ти вимушений був залишити військову службу. І зараз ти керівник київської філії «Ветеран-хаб». Це велика сервісна організація, яка допомагає ветеранам, військовим і членам їхніх родин. Ми надаємо юридичну підтримку, психологічну підтримку. Є два хаби в Вінниці і в Києві, і є 7, скажімо так, наших мережевих маленьких хабів, просторів плюс-плюс. Як ми, цивільні люди, можемо підтримати ветеранів? Ветерани будуть серед нас. Візуально не завжди можна визначити, хто вони є. По мені нічого не скажеш, що я бачу тебе одним оком, що тут в мене титанові штирі, які підтримують там мій таз. Але да, я є носієм цього військового досвіду, і треба просто з розумінням і повагою відноситись. Не треба там на кожному кроці кричати: ви наші герої, але й не треба спускатись до такого вайберської підтримки, типу, ви наші котики, ви наші сонечки. Очевидно, що є якісь там базові правила, та що задаючи питання ветерану чи військовому. Будьте готові до того, що ви можете почути. Краще запитати нам: ти хочеш про це поговорити? Або там я можу про це запитати. А коли мене повернули додому після полону, і я лікувався, очевидно, що я був всім цікавий і всім важливий. Потім воно типа спадало, і я нормально до цього ставлюсь. Дуже важливо, щоб це була протяжна історія. Та тобто там не лише коли держава в небезпеці, щира цікавість там, як ти дуже допомагає. Ну, просто можна знаєте, там, я вдячний вам за службу. Якщо людина дала згоду, потиснула руку чи щось. Але є чудовий жест завдяки тобі. Просто коли там бачите військових, там завдяки тобі. О, клас, типу, там мені цивільна людина подякувала за службу. Дякую тобі за службу, можна потиснути руку. Обняти. Дякую. Дякую, Гліб. Ну, розкажи про діяльність фонду «Леви на джипі». Ми приїхали до Дніпра в березні 22-го року. І зрозуміли, що треба допомагати. Почали допомагати, чим можемо особисто. А потім зробили фонд, і він почав набирати оберти. Ми почали збирати гроші завдяки донатам, завдяки підписникам. Люди, це все завдяки вам. От по гривні, по дві. Це не хто скільки може. Дуже багато кажуть по гривні, по дві. А мало кажуть про тих, хто 50 тисяч гривень скидає. Велика подяка тим, хто донатить не тільки маленькі гроші, але і великі гроші. Ти нещодавно став ведучим. Розсміши коміка. О, так. А як тобі в цій ролі? Я тупо натискаю кнопку і кажу: ти виграв 5 тисяч гривень. Все. Дивись, зараз та сама історія. Ви будете тиснути на кнопку. Хто перший натисне, той здобуває право відповідати першими. Але тільки після того, як я поставлю запитання. У нас є 8 найпопулярніших відповідей. Ми опитали 100 людей і поставили їм наступне запитання. Що зараз не таке смачне, як було у дитинстві? Ковбаса. Ковбаса. Я приймаю цю відповідь, увага на екран. Є. Останнє, прикинь. Але, Гліб, бачиш, скільки там є ще більш популярних відповідей, тому в тебе є зараз, Валік, можливість вгадати більш популярну відповідь і тим самим зробити так, щоб твоя команда відповідала першими, грала першими в цьому раунді. Що зараз не таке смачне, як було в дитинстві? Я скажу, що морозиво. Точно. В дитинстві таке морозиво було. Це перше, здається, має бути. Я приймаю цю відповідь, увага на екран. Є. Більш популярна відповідь? Достойно. Хлопці, ці бали ще не ваші. Лише в кінці раунду ми дізнаємося, яка команда їх собі забирає. Я проведжаю вас до ваших колег. Повернуся скоро. Слава Україні! Перед тим, як я озвучу правила, представ, будь ласка, свою команду, бо я взагалі не знаю, хто з тобою прийшов. Саурон української імпровізації. Володимир Шумко! Дякую. Клас. Біля Володимира стоїть прекрасний батько, терпимий син, незабутній подкастер Костя Трембовецький. Костянтин Трембовецький.
А хто ж там такий ще красивий стоїть? Такий легінь харківський. Діма Сидоров! Пішов нас запарюватись, так? Просто Діма Сидоров. Чого так мало регалій про тебе сказав Валік? Тому що тут не треба нічого казати. Всі так все розуміють. Добре, добре. Я все ж таки озвучу правила, бо, можливо, не всі все розуміють. Зараз ми продовжимо гру. Те саме запитання, відповідаєте по черзі. Не підказувати один одному, не радитись. Якщо команда зробить дві помилки, я вам кажу до побачення і йду до ось цих прекрасних людей. Якщо вони дають правильну відповідь, забирають всі бали, які ви так старанно ту баночку собі кидали. А якщо дають неправильну відповідь, ви виграєте. Кількість балів – це кількість людей, які дали ту чи іншу відповідь. От, будь ласка, Морозова – 15 балів, 15 людей – так відповіло. Володя, скажи, будь ласка, на думку опитаних нами людей, що зараз не таке смачне, як було у дитинстві? Згущене молоко? Так. Гріх про нього не сказати. Гріх. Тому давайте скажемо. Згущене молоко, я приймаю цю відповідь. Увага на екран. Немає. Я вам перша помилка, ще одна помилка. А ви думали і казати, я навіть да? Діма. Дімочка, Дімуся, до тебе може навіть не дійти. Костянтин, скажи, будь ласка, на думку опитаних нами людей, що зараз не таке смачне, як в дитинстві? Що? Правильна відповідь – хліб. Хліб? Да. І хліб змінився. Хліб гірше зараз став. Зараз хліб іншим. Я приймаю цю відповідь, увага на екран. Є. 14 людей думають так само, що зараз хліб не такий. О, Дмитро, дійшла до тебе. А скажіть, будь ласка, на думку опитаних нами людей, що зараз не таке смачне, як в дитинстві? Зачем ностальгія? Тут морозиво є, і про сущене молоко говорили. Це все молочні продукти. Думаю, в цілому молоко. Молоко. Добре, я приймаю цю відповідь. Увага на екран. Друга помилка. Як? Дуже дякую. До побачення. Молоко. Тоді молоко, як в корови було, так і залишилось. Ну що ж там могло змінитися? Друзі, ось я і прийшла до вас. І це означає, що ви зараз можете порадитись, дати одну відповідь, виграти і все. Але перед тим, представте, будь ласка, Гліб, цих прекрасних людей, які біля вас і грають сьогодні в вашій команді. Ви бачите чудовий квартет, в якому троє з чотирьох людей – це вже пенсіонери. Справа від мене стоїть нині вже ветеранка, працівниця реабілітаційного центру Superhumans Руся. От. Русь, раді вітати тебе в цій студії. Далі ця прекрасна дівчина. Далі ця прекрасна родоволоса панянка з Полтавщини. Про це яскраво свідчить і прізвище. Бойова медикиня добровольчого батальйону госпітальєри Катерина Галушка. І, власне, ще один пенсіонер, ветеран, морський піхотинець, гранатометник 503-го окремого батальйону морської піхоти, який так само розташовувався, і в нього було ППД місто Маріуполь, це наш пан Ростислав. Ну, зараз ви маєте порадитись. І дайте мені, будь ласка, ваш варіант відповіді на питання, яке ми задавали 100 людям. Ми запитували наступне. Що зараз не таке смачне, як було в дитинстві? Наша відповідь – овочі і фрукти. А може ми скажемо мандарини? Може, хай... мандарини. Давай, хай буде мандарин. Голова, так? Да? Добре, давайте, хай будуть мандарини. Я приймаю відповідь мандарини. Увага на екран. Є! І це означає, що перший раунд виграє команда ветеранів. Дякуємо! Вони виграли. Ви можете весь раунд відповідати правильно, потім допускаєте дві помилки, команда навпроти просто дає одну відповідь і забирає всі бали. А які там ще відповіді? А давайте подивимося, які там ще відповіді. Відкрийте нам номер 7. Пішли. Жуйка. Ну, жувачка. Жувачка, ви згадайте. Турбо. В дитинстві. А це морозиво в кінці. А коли вона така суха, ти її зламав і дві жуйки одразу. Номер 6 відкрийте, будь ласка. Локшина швидкого приготування. А вона була дуже дрібна, і ти її сипала. Я пюрешку любила. Наступну, будь ласка, четвертий варіант. Лимонад. І найпопулярніша відповідь, номер один, відкрийте. Цукерки. Цукерки вже не ті. Рахунок 42-0 на користь команди ветеранів. Ми продовжуємо. Погнали. Добрий день, everybody. Слава Україні!